23-річна Олена – учасниця Революції Гідності. У той час дівчина була студенткою другого курсу. Їхала на Майдан 19 лютого разом з друзями і коханим чоловіком. Каже, тоді не усвідомлювала всієї небезпеки, просто хотіла допомогти тим сміливцям, які з бруківкою замість зброї боролися за майбутнє країни. Всю ж реальність усвідомила, коли потрапила у приціл снайпера. Я пам'ятаю, як ми з одногрупницями пробували записуватися, скажімо так, в автобуси, які їхали на Майдан, вирушали, і нам довелося збрехати, що ми журналісти, хоча на той час ми були лише другокурсниками кафедри журналістики, а як такого досвіду не мали. Але саме так нам вдалося пробратися в ті автобуси, які були повні відважних чоловіків, жінок вже на той час не брали з собою. Дуже добре пам'ятаю те, як ми йшли на Інститутську, як ми йшли на Майдан, і як на горизонті палав підпалений БТР. Я пам'ятаю дим, я пам'ятаю запах горілих шин, перцевого газу і запах жаху, мабуть. На моїх очах несли хлопчиків молодих з пробитими головами. Їх всіх складали на брудну землю. Справді, всю небезпеку я усвідомила лише тоді, коли ми приїхали, коли я побачила мертві тіла. Небезпека була. Я пам'ятаю, як ми з подругами просто стояли неподалік Майдану. До нас підбіг хлопець, забрав нас в будинок під накриття, а потім гарно пальчиком показав, бачите, он там, там сидить снайпер. 23-річний Олексій перебував на Майдані від листопада 2014 року. 18 лютого він отримав поранення у результаті вибуху гранати, а 20 лютого у день масових розстрілів втратив друга, який загинув від кулі снайпера. Хлопець каже, важко згадувати ті події, адже вони назавжди змінили його свідомість. В Києві на той момент я навчався, ми знімали з друзями квартиру в Києві, в якій проживало, окрім наше, дуже багато жителів Тернопільської області, які приїжджали, ми давали можливість їм прийняти душ, відіспатися нормально, відігрітися. Саме 20 лютого в цей день був смертельно поранений мій побратим, який 18 лютого мене врятував, коли я був поранений. Про це я вже дізнався по приїзду в Тернопіль після закінчення розстрілів. І напевно, що це на все життя закарбувалося в моїй свідомості, бо в той день я не зміг його подякувати і вже не зможу ніколи. Окрім Олени та Олексія, у найжорстокіший день Революції Гідності в епіцентрі подій перебувало багато інших тернополян. Хтось з них працював медиком і рятував життя, хтось допомагав розкладати бруківку, якою відбивалися від беркутівців, а хтось готував і розносив їжу. Нам вдалося зв'язатися з такими людьми, але не всі з них готові розповісти про ті трагічні події. Адже не на камеру кажуть, згадувати 20 лютого надто важко. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.